Планове відключення світла заради економії електроенергії та зменшення навантаження на електросистему під час воєнного стану – вже звична практика для українців. В таких ситуаціях люди займаються хатніми справами, приділяють час собі або ж відпочивають. Згідно опитування, продовжили навчатися або виконувати робочі завдання 17% людей, займалися хобі – 13%, спілкуватися телефоном онлайн або наживо – 13%, влаштували походи або поїздки у справи – 13% українців. Закарпатці ж надають перевагу різноманітним хобі, таким як читання книг, малювання та інше. Так як інтернету немає практично, так як і немає світла, відповідно, то читаю книжку. Читаю книжку, знайшов стару книжку, яка, скажімо так, знадобилася зараз і трапилася при нагоді, тому я думаю, що перечитаю якусь більшу частину тих книжок, які колись читав, просто свою пам'ять, скажімо так, знову відновлю з тими творами, які колись дуже подобались. Хобі – це не єдина річ, якою займаються українці під час відсутності світла. За роботою та навчанням проводять свій час 20% чоловіків та 14% жінок. Але, як зазначають мешканці Закарпаття, без світла навчатися дійсно важко. Тому більшість свого часу українська молодь, а це 30%, все-таки проводить за переглядом фільмів чи прослуховуванням музики. Я або сиджу в телефоні, або займаюся іншими справами, навчаюсь, хоча без світла це також важко. Залишаючись вдома без світла, 44% жителів Закарпатського краю займаються хатніми справами. З них переважна більшість – жінки. Їх загальна кількість складає 53%. Серед чоловіків же цей показник становить 36%. Не дуже замічаю, що нема світла. Зазвичай є вода, тому можна помити посуду, приготувати їжу, газ теж Богу дякувати, що є, і потім відпочиваю. Під час відключення світла 13% українців не можуть сидіти вдома. Найчастіше вони влаштовують якісь поїздки або ходять по своїх справах. Інші жителі України надають перевагу живому або телефонному спілкуванню та проводять свій час з рідними та друзями. Займалася своєю дитиною, тому що всі діти зараз прив'язані до гаджетів, як би це не було прикро, так? І коли вимикається світло, це що? Мультиків немає, ігор теж немає. Ідеально, в ідеалі батьки повинні займатися своїми дітьми повсякчас, так? Але, на жаль, у сучасній реалії диктують нам свої якісь правила. І мені здається, найпрекраснішим, що можна зробити, так це пограти в якісь настільні ігри, порозмовляти, тому що діти потребують батьківського спілкування. Чим займатися у вільний час та в період відключення електроенергії – особиста справа кожного. Але не забуваємо навіть цей час присвячувати добрим справам та працювати задля перемоги України.